всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Дворічна дитина із села Криволуки Чортківського району перебуває у реанімації із закритою черепно-мозковою травмою. До лікарні дитину привіз батько. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом побиття дитини. Про це нам повідомив речник поліції області Сергій Крета. У хлопчика діагностували закриту черепно-мозкову травму, зафіксували численні синці, гематоми на обличчі, тулубі та кінцівках, повідомив завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні Михайло Галич. Дитинка поступила з Чортківської районної лікарні в супроводі бригади швидкої допомоги. Стан дитинки при поступленні був важкий, сонливість, порушення свідомості, підвищення температури. При глибшому огляді виявлено множинні синці і гематоми на обличчі, тулубі, кінцівках, запідозрено побиття дитини, про що повідомлено поліцію. В процесі обстеження виставлено діагноз закрита черепно-мозкова травма, забіг головного мозку, внутрішньочерепний крововилив. На даний час стан дитинки покращився, середня ступень тяжкості. У дитинки є супутня патологія, вона відстає в психомоторному розвитку. Звичайно, що ця травма на її розвиток не покращить її стан. Можливо, в подальшому там є такий діагноз, як гідроцефалія, можливо, прийдеться проводити операційне втручання з приводу ліквідації гідроцефалії. Коментар матері травмованого хлопчика ми подамо у наступному випуску новин о 19:00 та намагатимемося взяти коментар у поліції. Йдемо далі. Єдиний завод в Україні, який виробляє рідкий хлор для дезінфекції води, припинив роботу 15 червня. Чи загрожує Тернопільщині й обласному центру відключення води через цю ситуацію, з'ясовували наші кореспонденти. Це водопровідна насосна станція Тернополя, на якій знезаражують воду. Фахівець Тернопільводоканалу Любов Зубчук каже, хлору вистачить щонайменше на 2 місяці. У нас ми так 0,3 і даємо. У нас артезіанська вода, вода в бак відношенні дуже гарна і, в принципі, потреби великої дози хлору в нас немає. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства області Софія Близнюк каже, у водоканалах райцентрів хлору достатньо. Паніки ніякої не повинно бути. Наша область є область, яка воду бере всю з підземних джерел, тобто свердловин. На сьогоднішній день ми маємо 33 водоканали в області, які мають 286 свердловин. У нас всюди йде артезіанська вода. Ситуація з хлором така, що її використовують більше області, які беруть поверхневу воду. Для того там відповідно більше мікроорганізмів, бактерій, там органіка. І потрібна велика кількість хлору для того, щоб це почистити, особливо у літній період. По всіх наших водоканалах, які меншої потужності, хлор в декого є навіть на рік часу. Ситуація контрольована. Ситуація абсолютно не підлягає ніякій паніці. Так що вода в нас хлорується. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Якщо все ж виникне потреба закупівлі хлору із-за кордону, його можна буде придбати у Румунії або ж Росії, кажуть посадовці. І зазначу, єдиний виробник хлору в Україні, підприємство «Дніпроазот», 15 червня припинило свою роботу, вимагаючи від уряду знизити ціни на газ. На сьогоднішній день остатків продукції на підприємстві немає. На сьогоднішній день на підприємстві не залишилось продукції. Весь хлор ми віддали. Для того, щоб він з'явився, нам треба відновити роботу. Ми звернулись в антимонопольний комітет, щоб узгодити ту ціну, яку просимо, щоб можна було відновити роботу хлорної групи, не маючи збитків хоча б по цій частині виробництва. Якщо ніяких заходів не буде вжито, буде скорочення, підприємство буде законсервоване. Напевно, так. Переход к тому, що підприємство буде законсервовано і ліквідовано, мабуть, так. За словами віце-президента Асоціації «Укрводоканал Екологія» Ольги Бабій, потреба держави у хлорі становить від 800 до 1200 тонн на місяць. Вона пояснила причину зупинки заводу.
Зі слів працівників «Дніпроазоту» на нараді, яка відбулась в антимонопольному комітеті, виробництво мінеральних добрив стало нерентабельним. Виробництво хлору і соляної кислоти було побічними виробництвами. І тепер для того, щоб забезпечити виробництво хлору і соляної кислоти, всі адміністративні і виробничі витрати всього заводу треба перекласти на ці два продукти. Це дуже велике зростання адміністративних витрат, мабуть, в 5 там, чи 6 разів, і відповідно це призведе до здорожчання хлору. У Ланівцях бригада районного автодору сьогодні завершить ремонт пошкодженого правопорушниками мосту, повідомив Валерій Носик, начальник Лановецького автодору. Зазначу, вчора поліціянти затримали правопорушників, які пошкодили міст на річці Буглівці, що на вулиці Тернопільській. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що ними виявилися два жителі Полтавської області, які перебувають у Ланівцях на заробітках. У стані алкогольного сп'яніння вони зламали 24-метрові перила мосту. Щодо правопорушників склали адміністративні протоколи і встановили розмір збитків, які вони відшкодують. Чоловіки, які пошкодили в Ланівцях міст, виявилися зварювальниками. Тому відновлюють сьогодні міст разом з бригадою автодору. Сьогодні бригада філії Ланівського автодору разом з порушниками громадського порядку виїхали на об'єкт. Вони по щасливій случайності оказалися ще й сварщиками. Плануємо сьогодні завершити ремонт моста, тобто приварити перила до закладних і встановити відсутні закладні, і також приварити перило. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск о 19:00. Не пропустіть.